Дорога церква, щиро вітаю вас, мир вам. Щиро дякую за молитовну підтримку. Я довший час не був, багато кілометрів подолав, відвідав ваш інший материк. Як добре повертатись додому. Слава Богу. Кажуть, як в осях добра, вдома краще. Що я побачив, коли відвідав десятки церков на іншому материку? Ви знаєте, те саме, що і в нас. Є церкви, які горять. Перша любов, чудові молитви, псалми такі від серця. А я і зустрічав такі, де молитви майже нема. Також знайомився з церквами, які для Господа багато роблять. І місіонери відправляють, і голодних кормлять, і сироту, і вдову бачать, передають і на Україну, і на Росію, і СНГ, країни. І також зустрічав, які ледве самі спасаються, щоб якось так за межами церкви працю вести. Не налаштована праця. Тому я пригадав слова Христа, який сказав тим двом хлопцям, які сказали, поділи нам маєток. А він сказав, життя не залежить від стану маєтку. Луки 12 розділ. Тобто духовне життя не залежить. Можна крепко Господа любити в будь-якому віці і на будь-якому місці планети. І можна знайти тисячу причин, щоб Господа не любити скрізь. Як серце налаштовано, так і буде. Так і буде. Хай Бог поможе всім нам полюбити Господа всім серцем. Ми є щасливі, що в нас є Біблія, тому що це є основне джерело духовних знань. Основне джерело духовних знань. Основне джерело про знань про людину, хто така людина. От. Основне джерело знань про духовний світ, який він, духовний світ, хто є в духовному світі, які ці особи в духовному світі. Основне джерело знань про майбутнє, що чекає нас в майбутньому. Якби не Біблія, де би ми черпали ці знання, правда? Де би ми їх черпали? Тому Господь великий подарунок подарував для нас. 1600 років Дух Святий писав це послання для нас, щоб нас сьогодні збагатити такими чудовими знаннями про Бога, про вічність, про сутність людини. Бо в школі нам пропонували таку ідею, що людина взагалі не від Бога, а від мавпи. І це прикро. А Слово Господнє нам просвітлює життя наше, і це є чудово. Ви їхню теорію знаєте, як вони вчать, откуда мавпа. То і вони вчили, відкуди людина. Я вважаю, що ще для чого нам Біблія потрібна, це не просто знати, є Бог на третьому небі, що Він такий-такий, який в Нього характер, які в Нього наміри в нашого Бога. А важлива Біблія ще для нас до того, що в Біблії прекрасне є вчення, як з тим Богом почати спілкування. Як з ним примиритись. Як з ним подружитись. Як прожити життя, Біблія навчає нас, так, щоб до нього попасти після земного життя. Як іде підручник в світі, може вчити або навчає так чітко про загробне життя. Про загробне життя, що воно є, воно актуальне. Певні догадки є, люди, які мали смерть, потім воскресли, свідчать. Але систематизованого, такого чіткого, твердого, переконливого вчення ми більш ніде не знайдемо, тільки в Святій Біблії. Тільки в Святій Біблії. Що людина вічна, як вічний Бог. Що вічність для всіх є. Для всіх вічність є. Для віруючих і невіруючих, для святих і безбожних. Для всіх є вічність. І ми щасливі, що в нас є Біблія, що ми читаємо про Божий шлях. Як попасти в небо і бути з Богом. І бути з Богом в небі.
Це, напевно, саме основне, і за це Христос життя віддавав, кров проливав і страждав, щоб люди, живучі на землі, попали в небо після смерті, в вічність з Богом, а не в вічність з дияволом, в рай, а не в ад. І за це кров лилася. І Біблія нас навчає про це. І ми тепер знаємо, як попасти в небеса. Слава Ісусу Христу! Ми Господом всім забезпечені. Всім забезпечені, щоб попасти в небеса, які написано апостол через апостола Петра, що нам дано все потрібне для життя і благочестя. Ми тепер знаємо все, ми знаємо, який Бог, ми знаємо, як до нього попасти, як з ним примиритися, як з ним подружитися, як заручитися його підтримкою на все життя, підтримкою, щоб він був в поміч, щоб він не був противником нашим, а він був другом нашим, помічником нашим, адвокатом нашим, утішителем нашим, підтримкою нашою. Хвала Богові Святому. І Свята Біблія навчає нас цьому. Свята Біблія навчає. Ціни нема Святому Божому Слову. Нема ціни. І хто побачив велич цієї книги, чудо-книги, то з історії церкви, от ми можемо бачити, що люди навіть Біблію для себе переписували, щоб мати переписану Біблію, щоб читати, щоб мати це Боже світло в своє життя. То є прекрасно, то є чудово. І я бажаю звернути увагу на деякі тексти Божого Слова, які саме про це говорять, що до кого Бог розположений, кого Бог підтримує, з ким хоче мати справу. І прекрасний в нас є 17-й псалом. 17-й псалом прекрасний. Як тут гарно автор описує Бога нашого, як метафорично він говорить про нашого Господа. І це пророчий псалом, тому що тут на увазі мається багато разів Ісус Христос. Не просто для Давида це так було, а це вже пророчий псалом і про Ісуса Христа. І ось у 26-му тексті так говориться, як Бог має справу з людьми. В 26-му тексті. З милостивим, ти, каже, поступаєш милостиво. З милостивим. З щирим або з іскреним, щирим, щиро. Каже, з чистим, чисто, а з лукавим, полукавство. Господь отаке має ставлення до людей. Отак він ставиться до людей. Він бачить серця, він знає рух думок. Він рух думок знає, він знає, які думки в розуму нашому літають. Які думки, якими думками наповнений розум. Він все знає, перед ним все відкрито. Він все знає. Тому що людина може бути така двуліка. Двуліка. І Слово Господнє багато говорить про це. Багато говорить про це і застерігає, щоб не було подвійних таких, подвійних стандартів, подвійного життя. І як до людини, до людей, людина може бути двох стандартів, от, двуліка, так і до Бога. Так і до Бога людина може бути так само такою. І Біблія наповнена прикладами, що як це було, і Господь дійсно підтримує милостивих і щирих, і чистих, а лукавим чинить опір. А лукаві зустрічають його гнів. Лукаві люди зустрічають його гнів. Лукавий – це нещирий, це той, хто ховає те, що насправді в серці, а картинку може показати зовсім іншу. У 26-му розділі приповістки Соломона ми знаходимо такий опис, що каже автор, якщо ворог твій говорить з тобою дуже ніжно, не вір йому, бо в серці ще є 7 задумів в нього. 7 задумів. В Біблії число 7 – це число повноти. Правда? Так, зазвичай. А тут за нечистивого каже, в нього 7. Тобто повний нечистівець. Повний нечистівець. Але він може говорити ніжним голосом. А він може говорити ніжним голосом. Привіт, як справи? God bless you. Хай Бог тебе благословить. Може говорити ніжним голосом. І навіть щось ніжне пропонувати. А за тим може ховатися 7 якихось коварних планів, як причинити біль. Бо ворог, ворог, як причинити біль. І каже слово Господнє, не вір. І
Знаєте, є в Біблії два таких тексти. Написано, любов всьому вірить. 1 Коринтян 13. А теж в притчах Соломона написано, глупий всьому вірить. І як їх поєднати? Що любов буває глупа, да? Любов вірить всьому, що від Господа. Всьому, що від Духа Святого. Всьому святому. Всьому, що з уст Христа зійшло. Любов вірить. А глупий може вірити і не тільки Христовим словам, а ще якісь іншим словам. А треба вірити тільки Христовим словам. Тому каже, не вір. Але я хочу увагу звернути на те, що на що здібне серце людини. І тому Господь сказав, щирість, чистота йому приємна, милосердя йому приємна. А коли людина юлить, лукавить навіть до іншої людини, йому це неприємно. Йому це не подобається. І лукава людина може зустріти гнів. Гнів Господній. І ось же конфлікт з Богом, як то колись у апостола Павла був конфлікт з Богом. Павло думав, що він служить Богу, а він конфліктував з Господом, і йому явився Господь і каже, важко тобі йти проти мене. Що ж ти з Богом воюєш, Павло? А він думав, що з Господом в нього все добре, що він проявляє велику ревність за правду, а конфліктував з Богом, він гнів Божий зустрів, гнів Божий горів на нього, тому що він неправо поступав, він заблудився в своїх міркуваннях і думав, що правду шукає, а шукав неправду, і гнів Божий горів на нього. І ми знаємо, як в Біблії багато є прикладів, де людина може грати дві ролі, всередині одне, а назовні інше. Пам'ятаєте, прийшов Хусій прийшов до Авісалома, і він грав роль лицеміра для Авісалома, бо він хотів виграти війну для Давида, друга свого, то друг Давида. І він побачив, як Давид іде і плаче, як Давид посоромлений, як Давид втік з міста столиці Ізраїля, і він іде, і в нього одна думка, як би для Давида, щоб було добре. Що Авісалом недобре робить, що проти батька пішов. І ось зразок, як людина може грати дві ролі. Насправді він до Авісалома настроєний вороже. Він незадоволений поведінкою Авісалома, стратегією Авісалома, образом життя Авісалома. Що ж ти проти батька пішов? Що ж ти меч підняв на батька? Навіщо ти батька переслідуєш? В нього таке всередині. Хай би якось тебе Бог зупинив. І він негодує на Авісалома. А як було насправді? Привіт, Авісалом. Авісалом каже, о, такий ти друг, мого батька. О, бач, як ти батькові своєму змінив. Ха, вже до мене прийшов. Авісалом йому льстить далі. Ну, я служив батьку, а тепер я буду служити його сину. Знаєте, начепляв йому, як то кажуть, на вуха. І син, ну, нормально. Ну, давай, служи мені. А сам, можливо, аж всередині молиться. Господи, як мені сразить цього нечистівця. Дай мені якесь слово таке хороше для нього, щоб йому на зло було. От ілюстрація, як людина може бути подвійних стандартів. І коли йому дали слово, ви знаєте, йому Бог поміг. Йому Бог поміг. Коли йому дали слово, він дійсно Авісалому навішав. Коли йому дали слово, Авісалом, та що ти, Авісалом, та хай твій батько куди хоч, туди йде. Весь Ізраїль тебе підтримує. Ми знайдемо, де твій батько. Ми всім Ізраїлем прийдемо. І ми те місто ціле в річку затягнемо. І там твій батько загине. Казку йому розказав, кольорову таку казку. І той повірив. А насправді це була підстава. Якраз ворог Давида, Ахітофел, якраз Ахітофел, це хороший приклад до проповіді, яку говорив брат Петро. Він із обіди, він обіду на Давида мав, Ахітофел. Мудрий чоловік, затіяв обіду, не простив Давида, бо Урія це був чоловік його внучки. І він затаїв обіду, і коли була можливість Давиду отомстити, він тут же став на сторону Авісалома. І для Авісалома то була краща порада. Знаєте, Хусій хотів виграти время. Хусій хотів виграти час, щоб Давид міг втікти далеко. Щоб до Давида назбиралось людей багато. Щоб в Давида стала армія. І Хусій хотів виграти час. А
Ахітофіл зразу сказав, дай мені воїнів відбірних, я його дружину вб'ю і все. Це було краще для Авесалома. Але Хусі його схилив на свою сторону, і вони виграли час, Давид пішов далеко, і до Давида назбиралось багато воїнів. І Хусі зразу побачив, що вже все, Авесалом загине в цій війні. І з гордості прийшов, причинив собі таке страждання, покінчив життя. Ось приклад, як людина може грати дві ролі. Насправді всередині ненависть до Авесалома, а любов до Давида. А на словах такий друг, такий хороший, такий раз. І подстава. Знаєте, як то Іоав, воєначальник Давида, зустрівся з Авеніром, воєначальником Саула. Пам'ятаєте, як він, о, привіт, брат мой, і взяв його за бороду, тоді такі бородаті дядьки були, взяв його за бороду і поцілував його. І коли його цілував, меча витяг і йому засунув меча і вбив його. Такі от люди можуть бути. Як у псалмах написано, каже, устами благословляю, а в серці клянуть. І Давид плакав за Авесаломом. Давид не хотів, щоб Йоав вбив Авесалома. Давид пішов на похорони не Авесалома, а Авеніра. Давид пішов на похорони і плакав на похоронах, що не він його вбив. Не він. Він не одобряв поступок Йоава. Але як воно може бути? Як воно може бути? Тому, дорогі брати і сестри, ці біблійні приклади, і ще в Біблії є багато прикладів, як людина може ввести подвійні стандарти. Пам'ятаєте, фараон наказав медикам вбивати хлопчиків єврейських мам. А вони не хотіли цього робити. І я думаю, вони йому брехали. Ми поки прийдемо, вже народить жінка єврейська. Ну що ж ми при мамі будемо це робити? Втіхаря не виходить в нас. А насправді вони не хотіли цього робити. Не хотіли, вони оправдовувалися якось перед... І написано, два рази Бог їх доми благословляв, Бог їх доми благословляв. А вони не слухали царя. І щось йому придумували, що в них не виходить послухати царя. І тому Слово Боже нас наставляє, щоб нам пильнувати себе, щоб ніколи не бути отаким двустандартним. Щоб мати, знаєте, треба велику хоробрість мати і сміливість мати, бути таким, як ти є. Бути таким, як ти є. Навіть якщо є ненависть до брата, нема любові до брата, то бути сміливість прийти до брата і сказати, брат, я на тебе боюся, мене аж ненависть до тебе, поможи мені цим впоратися. Я за це на тебе сердитий, поможи мені з цим впоратися. Чи покайся, чи попроси прощення. Поможи мені, я не хочу так жити. Давай будемо відкритою, давай будемо, не будемо юлити, не будемо лукавити. Я ношу на тебе гнів, я сержуся на тебе, а в очі тобі лебезю так. І привітствую, хай тебе Бог благословить. А тут аж здержую слова, а щоб тебе Бог благословив якою хворобою. Аж здержую, бо тут всередині мене ненависть до тебе, а я такі глазки строю, такі. І Богові це не подобається, коли ми всередині одні, а на людях інші. Михайло Степанович, пам'ятаєте, колись нас в проповіді приклад привів, що одна жінка прийшла до проповідника і каже, я принесу ліжко своє, поставлю для кафедри і буду тут жити. Я хочу з тобою таким жити, який ти за кафедрою, а не який ти дома. Пам'ятаєте таку ілюстрацію? Значить, той чоловік вдома був якийсь грубіян. І жінки важко було з ним. А за кафедрою такий ангелочок, алілюя. Вона каже, я хочу з тобою таким жити, як ти за кафедрою. Знаєте, як бувають люди дволічні, або християни недільні, знаєте, в неділю, слава Богу, я йду до церкви, все хорошо, а в понеділок, а вівторок може бути не така життя і християнська життя. Дорогі брати і сестри, це не тільки Бог любить людей іскрених і щирих, не тільки, люди люблять. Знаєте, як добре з такою людиною, яка відкрита перед тобою, як її на серці так скаже. І ти бачиш цю людину, і якось вже знаєш цю людину.
А коли замічаєш, що там ще в серці сім якихось планів, і вже стережешся цієї людини, не знаєш, що вона думає, в яку сторону вирулить, як скаже, як себе поведе, і вже стережешся цієї людини. А коли бачиш, людина відкрита, як добре з такою людиною і жити, і працювати. І людям це подобається, коли є відкритість, коли нема лукавства, коли є відкритість. Тому хай Бог поможе, тому це не соромно прийти і сказати, я злюся на тебе, не подобається мені оце в тобі, мене аж гнів на це. Давай якось оце уладнаємо. Відкрити, поговорити. І які тоді будуть гарні відносини, і зціляться відносини, і буде єдинство духа в союзі міра. Єдинство духа. Мати сміливість поговорити. Навіть дебати мати. Але й дебати мати, навіть такі культурні дебати мати. Знаєте, культурні, виховані. Поговорити, подискутувати, але й не злитись, не оскорбляти, не зневажати. Господу подобаються такі відносини. Знаєте, Господь сказав, як будете мати між собою любов, то навіть невіруючі ваші родичі, співпрацівники, люди невіруючі, знають, що ви мої учні. Як ви між собою будете не лицемірити одне одному, а дружно жити. Де брат прийшов до брата, привіт, як діла? Брат пішов, і третьому брату за нього таку грязь налив, а він такий, а він сякий, а він лукавий, а він... А знову з ним зустрівся, привіт, як діла, все хорошо, халелюя. А другому на нього таку грязь лити, це Богу так неугодно, так неугодно. Якщо навіть тебе є грязь проти брата, то мовчи, просто мовчи. Розкажи Богу цю грязь. Господи, ти бачиш, який мій брат грязний. Ти бачиш, як він себе веде. Поможи йому піднятися. Поможи йому вийти з цього. Поможи йому розгрузитися. Поможи йому освятитися. Поможи йому приблизитись до тебе. Поможи. Богу розкажи. А третю молитву не кажи. Ну, хіба це його душеопікун? І він піде і буде з ним працювати. Хіба? В такому випадку розказати. А просто отак, направо-наліво. Богу це дуже не подобається, дуже не подобається. Особливо, коли ми віруючі на роботі працюємо, і бригада в нас невіруючі, як вони оце все бачать, як ми себе ведемо. Дорогі брати і сестри, а також людина може бути такою і до Бога. Не тільки ми ж людьми. 15 розділ Матфія ми читаємо, де Господь каже до людей, що ці люди наближаються до мене устами, а серце їх далеко до мене, 15:8. А серце їх далеко від мене. Представляєте, людина може так і з Богом бути. Серце до Господа не рветься, серце Богом не пліньоне, серце до Бога не приліплене, Матфія 15:8. А устами можна казати, я люблю тебе, Боже, слава тобі, Боже. Уста можуть казати, а серце не бере участі. Навіть до Бога може бути таке. А Бог бачить серце. Бог бачить серце. І яка найбільша заповідь? Найбільша заповідь – полюби Бога всім серцем. Це найбільша заповідь. Тому, коли нарушується найбільша заповідь, то найбільший гріх, найбільша вина. Бо то найбільша заповідь. І Господь до тих людей сказав їхній діагноз. Люди до нього підійшли, там фарисеї, садукеї, книжники, підійшли до нього, говорили з ним, а він їх, хопс, і їхній діагноз, бах, і єсть. Мені розказав на днях єпископ, що якийсь професор дуже висміював старичка християнина. Що в тебе за віра? Що коштує твоя віра? І так висміював перед колегами, іншими учнями. Той старичок сидів, дідусь, це було в Сінгапурі, сидів, каже йому, може я не такий освічений, як ти, може я не такий оратор, як ти, але мій Бог дуже славний і сильний. Він знає, що ти робиш кожний день. Сьогодні ти вранці, як збирався йти на роботу, пив каву, ти розлив каву на свою сорочку. Той дивиться на нього. І ще більше скажу. З тим і з тим чоловіком ти маєш гріховні відносини. Той.
А як ти знаєш? Бог мій сказав мені. А так і було. Вранці була розлита кава на сорочку. Господь все знає. Господь знає наші серця. І знає, як ми любимо Його, наскільки ми любимо Його. І Він бачить, коли іскрені відносини. Знаєте, і тому з Богом теж треба іскрені відносини. Якщо любов згасла, з Богом про це говорити в відкритою. Господи, ну що мені лицемірити? Ти мене знаєш, ти мене бачиш. Або як Ісус теж сказав за молитву. Каже, стають на вуглу вулиці і моляться. То вже, каже, ця молитва почута людьми. Результат є. Люди почули молитву і вшанували молитовника. А небо не почуло, не прийняло цієї молитви. Або Ісус сказав так само за милостиню. Каже, робиш милостиню, хай ліва рука не знає, що робить права. Але, каже, коли ти трубиш перед собою, що ти зробив, то вже це нагорода. Вже ти отримав нагороду тут на землі, бо ти затрубив перед собою. Те зробив. Люди почули, ох, ах, і вже нагорода. Тобто мотив, проповідник один любив сказати так, мотив діла вище діла. Мотив определяє цінність в очах Божих. Мотив, з яким мотивом робиться, виконується служіння, так для Господа воно має велику ціну. Тому хай Бог допоможе, дорогі брати і сестри, кожному із нас, тому що зараз останній час, і ворог всіляко хоче дуже обтяжити людей, щоб люди ухилились від простоти в Христі Ісусі, ухилились в якісь такі складні відносини, як сьогодні було зачитано. Важко примиритися, важко простити. А Господу подобається ось така щира простота. Ще інша крайність є, де коли простота християнська переростає в наглость. Ну, це вже інша тема. Простота в наглость переростає. Але зараз мова йде про ту щирість 17-го псалма. Каже, щирими я щирий, з чистими я чистий. Я так ставлюся до людей. Такий наш Бог. Тому хай Бог поможе нам мати такі серця. Це в першу чергу потрібно нам для того, щоб заручитись Божою підтримкою. Щоб Бог був на нашому боці. Читаючи цей псалом, сьогодні ви прийдете додому після обіду, почитайте цей 17-й псалом, як Давид оспівує, коли Бог став на його стороні. Як це є добре, коли Бог стає на нашій стороні. І тому нам це треба, перше всього, для відносин з Богом, щоб Господа схилити до себе, щоб Господь був на нашому боці, Господь підтримував нас, щоб Господь був з нами. Навіть коли обставини такі негодні, такі противні, такі обставини якісь важкі, а нам оставатись треба людиною все рівно, чистою і щирою, милосердною. Пам'ятаєте, як було в Йосипа, він був чоловік чистий, його обмовили, його обвинили несправедливо, його кинули до в'язниці, і він перебував там у в'язниці, але він оставався таким, чистим. Щирим, намагався бути таким. І ми бачимо, як Господь високо оцінив пізніше його чистоту. А в цьому 17-му псалмі, як Давид знову і знову апелює до того, що він старався бути чистим, до того, що він старався бути щирим, виконати заповіді Господні. Тому Господь каже, віддав мені за це. Так і каже, Господь мені віддав за це. Я отримав, і ми бачимо, яке в нього складне життя було, як його теж несправедливо обмовив Саул, підняв на нього гоніння, підняв на нього війну, але він оставався таким. І не один коментар біблійний зауважує те, що найкращі псалми Давида були написані, коли він був в гонінні, в переслідуванні. Тобто в переслідуванні, в гонінні він остався такою чудовою людиною, з чистим серцем, з милосердним серцем, з щирим серцем. Він такий остався, навіть коли обставини були досить несприятливі до цього, досить несприятливі, а він зберіг так серце своє. І тому син же його Соломон каже у 4 розділі, 23 чи 4 віршом, більш над усе, що бережеться, серце бережи.
Щоб воно було чисте, воно було щире, воно було милосердне. І Христос якби продовжує цю тему біблійну і каже: блаженні чисті серцем, бо вони Бога будуть бачити вже в житті, будуть бачити Його славу, Його підтримку, Його поміч, Його устройство. Деколи, знаєте, нам хочеться, щоб Бог вже сьогодні прийшов, Бог сьогодні явив славу, а в Бога назначений день, коли Він відкриє двері темниці, коли Він відкриє двері дворця, і ти станеш прем'єр-міністром. У Бога назначений день, назначений. Наша справа – берегти себе чистим. У Бога назначений день, Давиду, коли ти прийдеш, і вже не буде твого гонителя, і ти спокійно будеш жити в ізраїльській землі. А поки гоніння. І ще такий момент життя Давида, він вже втік в чужу країну і думає, каже: та, все рівно колись зловить мене Саул, піду в чужу країну, поселюсь і буду жити там. Пам'ятаєте, що було далі? Приходить пророк до нього туди, куди він втік. Каже: Давиду, Бог наказує тобі, вернись знов на територію Ізраїля. Логіка людська тут не витримує. Боже, ну на що ти його відправляєш знов? Там же ж Саул, а в нього 3000 відбірних солдат. Вони знов будуть за ним ганятися. І точно, він прийшов, Саул почув, що він прийшов, і знову погоня за Давидом. Чомусь Бог вернув його знов туди. Оті тяжкі такі обставини. Вернув. Але Давид зберіг серце чистим. Серце щире, і Господь був на його боці. І прийшов день, почав Давид пожинати, і Бог його благословив, благословив і благословив. Тому хай Бог поможе, щоб в нас, знаєте, вертикаль була сильна, з Богом були відносини близькі і дружні. А коли з Богом такі будуть чудові відносини, прийде час, і все улагодиться і по горизонталі. Знаєте, хрест. Так хорошо і так хорошо. Все по горизонталі уладнається. Написано в Біблії, якщо Господу угодний по тій людині, угодний Богу по тій людині, то Він що? Навіть і ворогів примиряє з ним. Прийшов час, Давида настав мирний час, і Давид міг спокійно служити Господу. І тому я хочу закликати до цієї молитви, щоб ми помолилися, хай Бог дасть нам таку велику свою благодать, бути нам такими кожного дня, завжди, у всякій ситуації, бути щирими, бути чистими, бути милосердними, і Бог буде нам у поміч. Прославимо Господа в молитві.